Ну і ми бачили, що фактично сьогодні всі ці результати стали наданням громадськості, а їх дуже активно сьогодні коментують. От буде коментувати, зокрема, Олексій Арестович, привіт, який до нас щойно долучився. Ще раз, привіт ще раз. Отже, Олексію, вся ця історія з цими поліграфами, да, чи детекторами брехні, як їх ще знають. Для більшості українців це абсолютно щось невідоме, насправді. На вашу думку, як це буде сприймати українське суспільство, те, що вона побачила? Як здача аналізів Зеленського, коли він був кандидатом в президенти? Тобто це шоу, яке має створити враження відкритості, а насправді воно розбещує суспільство і суспільну думку. І думку кожного глядача, який схильний взагалі в це вірити. Нам низка кричащих порушень. Перше, як зауважив фахівець, що це просто непрофесійно проведена процедура. А може це не процедура, так і задумувалося. Імітація, да. По-друге, це президент примушує, або офіс президента примушує депутатський корпус, який є незалежним, там проходити певну процедуру. Це ж порушення балансу гілок влади, взагалі демократичних принципів, засад і так далі. І по-третє, там кажуть, що зрештою, що один із депутатів, поліграф показав, результати поліграфу показали, що один з депутатів знав, що пропонують взятки. А чому ж не послідував заклику президента і зателефонував за тими телефонами, які президент вказував, коли він сказав, якщо буду пропонувати взятки, телефонуйте в НАБУ за цими телефонами. Чи телефонував цей депутат, чи ні? Невідомо. Мені тут цікавіше інше. Куди подівся цінний свідок, якого обіцяв привезти Давида Рахамія, який сказав, що він точно знає, хто брав і в кого. Да, і чому Давида Рахамія не взяли, зрештою, там, да, не пройшов він поліграф і так далі. Ну він проходив сьогодні поліграф, півтори години. Да, тобто, але я маю на увазі вчора анонсоване. Тобто це шоу дуже такого несерйозного гатунку, такого, да, який, на який перетворили, на жаль, зелені всю нашу політику. Зараз всю їх політику, скажімо. Ну і нашу, зокрема, теж. Отже, Ярослава, ви сьогодні дуже достатньо гостро висловилися на своїй сторінці у Фейсбук. Ви навіть розмістили таку аналогію з відомим фільмом «Собаче серце» Булгакова, да, де був відомий герой. Поліграф Поліграфич Шаріков. Це не занадто ви різко взяли, скажімо так, крін всій історії? І чому от у вас саме такі літературні аналогії виникли? Ну, насправді, що таке, чого символом є Шаріков? Профанації, в принципі, будь-якої адекватної реакції людини, здатності критично мислити, людини, яка схоплюється якимись гаслами, ну і там твориться без нічого, так? От, зараз ми маємо ситуацію, коли насправді величезна проблема, яку можна би було б винести на нормальний рівень дискусії, це корупція в стінах парламенту. Ми не вперше чуємо про те, що ходять баснославні суми. Уже в цьому скликанні. І в цьому скликанні, в попередньому, в багатьох скликаннях. Але ми замість того, щоб дати можливість працювати антикорупційним органам, на утримання яких йдуть бюджетні кошти, ми, направді, покажемо шоу. Тобто, не ми, звісно, а, на жаль, колеги з «Слуги народу» повелися, бо я переконаний, що Давид Рахамія це намагається робити щиро. Він не знає, який має бути поліграф. Не думаю, що він його коли-небудь там проходив. От, і тому він, насправді, був засновником цілої програми в Міністерстві оборони. Він про це сказав, через яку пройшли кілька сотень працівників Міністерства оборони. Це, знову ж таки, не означає, що навіть тоді в Міністерстві проходили поліграф так, якби мали проходити. Знову ж таки, це що таке поліграф? Поліграф – це допоміжний механізм, який навіть набереться до уваги судами. Чому? Тому що він показує поведінкову реакцію. Тобто, чи людина реагує на те чи інше питання. Знову ж таки, є специфіка кожної окремо взятої людини. Для того, щоб правильно ставити питання, була правильна реакція, досвідчений поліграфіст має провести від півтора до трьох годин, спілкуючись з людиною, для того, щоб формулювати питання. А краще два сеанси? Краще взагалі мати можливість слідкувати за людиною в природних умовах. І тому в даному випадку ми маємо не процес з'ясування правди, а процес приховування правди від суспільства.
А чи можна було би підозрювати, що там такі діячі, як Рахамія, чи той же самий Дубінський, брали гроші? Вони не настільки наївні, щоб справді брати. Ну, знову ж таки, і я переконаний, що і Давид достатньо чесно хоче в цій ситуації якось навести порядок, просто не розуміє, що імітація діяльності гірша, ніж відсутність діяльності. Зараз взагалі йде дискусія про те, що давайте впровадимо поліграф перед виборами в Верховну Раду. Щоб кожен депутат, проходив власне такий поліграф і подавав свої документи до Центральної виборчої комісії. Що ми будемо мати в результаті? Ну, по-перше, будемо мати збільшення кількості людей, які нібито розбираються в тим, як працювати з поліграфом. От, а насправді таких людей дуже небагато. По-друге, ціна підскочить, якщо зараз сеанс коштує там від $1000, 30 тисяч гривень, трошки більше, ніж $1000 і вище, але знову ж таки, це сеанс поліграфа, а не підготовчий, який має набагато більше. А в результаті не отримуємо банально нічого, тому що це допоміжний механізм, який може в дуже чіткій ситуації сказати, чи є в людини реакція на ті чи інші події. А з цікавого, так, в одного з «Слуги народу» була підозра, що хтось з колег, напевно, мав можливість взяти хабар. Ну, ви в саму конструкцію подумайте, і чи може це дати якусь інформацію. На жаль, антикорупційні органи, я б сказав так, реагують теж не найкращим чином, тому що почали не шукати свідків і, власне, адекватно підходити до відкриття справи, а справу відкрили за посилання на джерела в засобах масової інформації. Хабар, якщо в них одна зі сторін не готова давати свідчення, довести нереально. Ну, тобто, має бути відеофіксація, має бути, фактично, обмічені кошти. Та? Тобто, має бути чітко доведена сама процедура передачі хабара. Ви собі уявіть депутата, якому, припустимо, пропонували гроші, які його взяв, який покаявся, прийшов в НАБУ і дав свідчення. Я в це слабо вірю. Ну, раптом, може, у людей совість замучила. Таке теж буває. Я би тут навіть без іронії це сказав. Отже, Олексію, от цікавий такий аспект. По суті, цей скандал, який зараз перетворюється на таке дуже дешеве шоу, він же розгорівся через позицію внутрішньополітичних конфлікт всередині «Слуги народу». Це не вороги, це не опоненти «Слуги народу» зробили. Хто міг організувати всю цю історію і в чому полягає сенс усього цього скандалу, який найбільше б'є по президенту Зеленському? Ну, видно, що колються по фракції «Слуги народу». Там є люди, які, зрештою, кількість матеріалів, яке з'являється в ЗМІ, в блогах, яка каже про конфлікт або навіть певну внутрішню кризу в фракції «Слуги народу», збільшується кожного дня. Вони також з'являються цільовим чином, а не просто хтось там від щирої душі це описує з конкретними фаміліями, датами і так далі, фракціями. Тобто, звісно, що сподівалися, що їх вистачить на 1.5-2 роки, а на 4-му місяці існування цієї фракції там почалися конфлікти, перший з яких був відмова голосування за там збільшення повноважень правоохоронних органів щодо відстеження депутатів там і так далі, і так далі. Тобто тоді вже перший не проголосував. Фракція неоднорідна, і аналізи, які вкидаються в ЗМІ, показують, що там щонайменше 6 або 4, або 16 різних партій між собою воюють. Це, зокрема, за свідченням людей, які самі зі «Слуги народу» фракціями. І це ціна за те, як її набирали. За поспіх в наборі, за самим принципами, за якими набирали, коли чуть ли не по оголошенню, там, да, понабирали свадебних фотографів і так далі, тобто ми все розуміємо, не може бути сталою політичною силою така люди, не набрані за такими. Але це не відповідь на питання, хто міг ініціювати все ж таки цей скандал. Я не настільки просто знаю фракцію, щоб сказати, хто, але ясно, що хтось там сражається. Офіс президента з урядом, уряд з парламентом, фракція і так далі. Хтось там, зрештою, во фракції є якісь олігархічні депутати, як кажуть, да, які там, хтось ображений. Просто кажуть, вони там є насправді. Да. Хтось ображений, якого не задовольняє те, що відбувається в парламенті, і це організував. Я не можу сказати точніше. Окей. Наскільки ми бачимо, дійсно, одним з можливих наслідків цього скандалу може стати розкол всередині фракції. Ну, як мінімум, будуть виникати серйозні проблеми під час голосування. Може, навіть формально розкол не відбудеться, але просто не будуть
приходити голосувати, чи будуть утримуватись від голосування. І от наші інсайдери всередині, знову ж таки, «Слуги народу» кажуть, що це автоматично підвищує значення інших фракцій, які можуть долучатися і будуть потрібні Зеленському. І, відповідно, вони можуть отримати золоту акцію. Йдеться насамперед про фракцію «Голос» і про фракцію «Батьківщина». Чи знаєте ви, запитаю вас, про те, що вас розглядають в якості палочки-ворчалочки для пана Зеленського? І чи ви збираєтеся брати участь, якщо дійсно у нього виникне критична потреба голосування за бюджет, за інші, і до вас звернуться? Але ви повинні розуміти ж ціну такого голосування. Чи ви готові піти на такий компроміс з президентом Зеленським? Ну, насправді, я трошки повернуся про те, чи зараз немає голосувань, які розколюють фракцію «Слуги народу». Є такі голосування? Коли голосувалося за скасування прав Лозового, то фактично двічі вдалося хитнути людям зсередини, зокрема групі Дубінського, вдалося, ну, скажімо так, пустити сумнів, чи суб'єкт законодавчої ініціативи, президент, насправді, ну, в законі подав те, що, в принципі, пояснювалося «Слугам народу». Ну, зокрема, пускалося міф про те, що депутатів можна за цим законом прослуховувати без дозволу суду. Ну, хоча є положення Кримінального процесуального кодексу, яке забезпечує будь-якому громадянину обов'язкове рішення слідчого судді для проведення слідчих дій. Тому, в принципі, є різні групи, є групи з різними інтересами, але рівень досвіду, а скоріше в його відсутності у фракції «Слуги народу», робить можливість маніпуляції ними дуже легкою. От, наприклад, ситуація з майданчиками Яценко, які і стали причиною, власне, цієї дискусії. Знову ж таки, чомусь там знову однією зі сторін був хто? Пан Дубінський. От, з іншого боку, власне, Гетьманцев, ну і в результаті Арахамія. Суто от схема, яка там на залученні нібито оцінчиків на майданчиках виводить щодня майже мільйон гривень, перепрошую, доларів з фактично не бюджету України, а з кишень учасників ринку, тобто кожного ринку витягає ці гроші. Це ціна цієї схеми пана Яценка. Власне. Тобто мільйон доларів на день. Ну, на день. Це оціночно, тому що точно сказати не можна, але фактично при будь-якій купівлі нерухомості фактично тричі ці майданчики використовуються. І кошти йдуть в приватні кишені. Ну, тобто є чотири групи оцінщиків, які можуть працювати. І зараз в нових змінах пропонується розширити коло, але за однією умовою. Якщо всі чотири погодяться на те, щоб ще хтось війшов в це коло оцінщиків. Ну, тобто схема просто от ніпель. Ну, тобто настільки топорно, настільки прозора, що її не зруйнувати. Ви можете її згодно критикувати, але вона працює. Мільйон доларів на день, я думаю, що багато людей позаздрили б такому бізнес-плану. І тому є за що вкидати ціни. Тобто є за що вкидати гроші в Верховну Раду. Окей, щоб... просто щоб я зрозумів. Так. Ви ж знаходитесь всередині парламенту. Ці гроші пропонували тільки «Слугам народу» чи іншим депутатам інших фракцій теж пропонували? Це, у мене немає свідчень того, тобто я особисто не був про жодні розмови. А розмов про те, що пропонували, багато. Про те, що одним з ключових, скажімо, реципієнтів, тобто отримувачів таких звернень, є, власне, фракція «Слуги народу». Чому? Тому що вона дуже велика і вона дуже різна. І насправді навіть керівництво фракції, я не переконаний, що досі знає кожного депутата поіменно, а тому, власне, утворені ці групи, які більш організаційні. 15 груп в межах «Слуги народу». Чи можлива якась, в принципі, компенсація, якщо фракція «Слуги народу» посипеться, без там недооцінки нашої, чи там «Батьківщини», чи будь-якої іншої фракції? Ні, неможливо. Тому що, насправді, якщо Зеленський втратить контроль над цією фракцією, будь-які ініціативи президента в системі, коли одним з ключових напрямків є концентрація влади, ну, вони не будуть знаходити підтримку. Чи можливі проведення якихось позитивних ініціатив там в сфері національної безпеки і оборони чи там в євроінтеграції? А для цього, в принципі, голоси знайдуться і не тільки в тих фракціях, яких ви знаходили. Тому ніхто не погодиться бути, ну, принаймні, фракція «Голос» так точно амортизатором для того, щоб там не розпалися «Слуги народу», якщо вони настільки не можуть навести порядок всередині собі. Але я переконаний, зараз будуть кинуті всі сили
для того, щоб зберегти принаймні там візуальну єдність фракції. А те, що вже є голосування, які їх ділять, так є і судова реформа. Не всі слуги проголосували. Деякі кадрові рішення, наприклад, коли голосували за уряд, декілька мажоритарників зі «Слуги народу», особливо вихідці з громадського сектора, чітко сказали, ми не будемо голосувати, оскільки там присутній Аваков. От, тому є ситуація, є дискусія. От, і подивимося, як буде розвиватися ситуація далі. Олексію, що ви знаєте про таких пацюків, да, кажуть слово, крисятничество, да? Що, чи дійсно могли вкрасти гроші при передачі від одних корупціонерів до інших? Те, що казали окремі журналісти, що нібито там хтось отримав з 30 тисяч 5, а 25 зникло по дорозі. Це на кожному транші. Могло таке бути? В той системі відносин, яка там існує, могло таке бути. Особливо, якщо людина перший раз в цій системі не знає, як відповідають за ці гроші. Або схема передання створена така, що неможливо проконтролювати факт передачі. Ну, тобто, вона ж зазвичай... Один посередник не доводиться, а два не наказуються, а два посередника навіть не доводиться, да, злочинні задумки. Тому, я думаю, що вони мінімум двох посередників використовували, а далі все можливо. Знаєте, ви не натовкнули мене, колеги, на дуже гарну думку. Давайте персональний склад тих, хто перший прийшов на поліграф, цей так званий, проаналізуємо. Хто там був? Рахамін. Ну, голова фракції, там зрозуміло. Особистим прикладом. А хто інший був? Дубінський. Дубінський. І хто? Василевська-Смаглюк. Василевська-Смаглюк, так, вона була. А що вони робили? Чому саме 30 фігур, окрім голови фракції? Ну, двоє з них пов'язані з Василевська-Смаглюк і Дубінський, прямо пов'язані, афілійовані з Коломойським. А Арахамія незрозуміло, ну нібито він не є. Він голова афілійоване, він голова фракції. Це було як... Він прикладом, а чому з 200 депутатів, чи скільки їх там, обрали саме цих трьох, які прийшли з Арахамія? Це ж ясно. Ну, кують, не моя думка, але хтось каже, що з Дубінського наполегливо Коломойський кує якусь окрему політичну фігуру. Політичну, так. Да, знакову. І, може, вона захотіла показати особистим прикладом, що от я от у коло не боюсь, якщо треба, уколюсь. Перше. Ну, те, що відбувається навколо цієї фігури, на цієї фамілії, показує, що активність, зокрема, як він пішов в парламент, взагалі став громадським діячем, людина, яка там каже, блогером. Те, що відбувається зараз, то попереду всіх подій або більшості подій, перше коментує за багато часу. Звісно, що якась мощний гідравлічний речаг підіймає його де більш знакову фігуру, ніж просто депутат Верховної Ради або голова певної фракції внутрі «Слуги народу». Це означає, що Коломойський грає, якщо це передбачення вірне, Коломойський грає власну гру вже по відношенню до «Слуги народу», як фракції. І думаю, що цей сценарій був закладений ще до того, як фракція, коли були вибори. Це означає, що пану Зеленському і всі ті братії зелені, треба розуміти, що в будь-якій ситуації Коломойський буде грати не загальну гру, а власну гру. І цей висновок можна зробити, напевно, з цієї події. Цікава гіпотеза. Від неї до іншої теми, не менш скандальної, до першого іспиту переатестації, який завалили майже 200 прокурорів. Про це повідомили у самій Генпрокуратурі. Йдеться про результати тестування на знання законодавства. Згідно із попередніми результатами оцінки тестів, з 1082 прокурорів лише 776 набрали необхідні 70 або більше балів зі 100. 189 прокурорів взагалі не склали тест, ще 117 осіб не з'явилися на атестацію. У ГПУ кажуть, ці результати попередні. Наразі прокурори, які не прийшли на атестацію, мають обґрунтувати свою неявку. Тестування на знання законодавства – це лише перший етап переатестації. Далі прокурори, які його успішно склали, пройдуть тестування на загальні здібності. І взагалі ця переатестація прокурорів дуже суперечлива. Наприклад, через неправильну заяву із органів прокуратури вже звільнили керівника підрозділу спецрозслідувань Генпрокуратури Сергія Горбатюка. Цей відділ займався, зокрема, і розслідуваннями злочинів під час Майдану. Так от сьогодні Горбатюк повідомив, що перший етап переатестації не пройшов жоден із прокурорів, які займалися розслідуваннями справ Майдану. Виглядає таким чином, що це
все зроблено так, щоб в керівництві цього управління не було нікого з колишніх керівників, які займалися всі ці 5 років розслідуванням майданівських справ. Тобто на сьогоднішній день не зроблено ні спільних робочих груп там з ДБР, ні визначено, не створено там підрозділ. Генеральний прокурор чи його заступники жодним чином не брали цей процес в свої руки. А крім того, ще й законодавчих підстав на сьогоднішній день для переведення немає, тому що там тільки передбачено за конкурсом. Є законопроект в Верховній Раді, але він ще не проголосований. І це знову ж призведе до фактичного продовження гальмування цих розслідувань. І про інші важливі новини в Україні розкаже моя колега Катерина Бачинська. Генеральна прокуратура України може вручити повідомлення про підозру у вчиненні злочину голові Офісу президента Андрію Богдану. Про це повідомляють українські новини з посиланням на власні джерела. Повідомлення може стосуватися порушення закону під час роботи в Кабміні прем'єра Миколи Азарова ще 5 років тому. На думку слідства, чинний глава Офісу президента сприяв винесенню судами рішень про незаконне стягнення з України 3 мільярдів гривень за держгарантіями корпорації «Єдині енергетичні системи України» перед Міністерством оборони Російської Федерації. За даними ГПУ, Богдан готував юридичні матеріали Кабміну з цього процесу і допустив незаконне стягнення держкоштів, не повідомивши про це прокуратуру. Битва за Київ продовжується. Депутатську групу у Київраді, яка стане опозицією до мера Віталія Кличка, створив депутат від партії «Слуга народу» і претендент на посаду глави КМДА Олександр Ткаченко. За словами колишнього генерального продюсера, 1+1 групу створили для того, щоб вивести місто із кризи. До команди «Новий Київ» саме так буде називатися група. Окрім Ткаченка увійдуть Сергій Гусовський, екс-депутат від партії «Самопоміч», та Ілля Сагайдак, колишній заступник Віталія Кличка, який вийшов з фракції «Європейська солідарність» разом з Олександром Паботом, Олегом Петровцем і Олександром Харченком. Нагадаю, конфлікт між Кличком і Ткаченком триває від початку цієї осені. Після того, як глава Офісу президента направив звернення до Кабміну про звільнення Кличка з посади голови КМДА. І саме соратник Володимира Зеленського та народний депутат від президентської фракції Олександр Ткаченко може стати претендентом на місце Віталія Кличка. Європейський суд з прав людини зобов'язав Україну сплатити екс-меру Слов'янська Нелі Штепі 3600 євро. Європейська Феміда визнала порушення з боку України у справі екс-мера Слов'янська. Штепа поскаржилася на те, що її попереднє ув'язнення було тривалим та невиправданим. Крім того, вона скаржилася на те, що кримінальне провадження проти неї тривало необґрунтовано довго. Нагадаю, Штепа була заарештована 13 липня 2014 року. Їй інкримінують посягання на територіальну цілісність і недоторканність України. У заяві Європейського суду з прав людини підтвердили, що під час розгляду справи Штепи в українському суді було порушено право підозрюваної в оперативному винесенні вироку. Кожне засідання суду проводилося з перервою у 2-3 тижні, не дивлячись на те, що національні суди повинні бути зацікавлені у швидкому розгляді справи. Тому Європейський суд виправдав Штепу та зобов'язав Україну виплатити їй відшкодування. Нагадаю, до 2014 року Неля Штепа була мером Слов'янська Донецької області. Її затримали 11 липня 2014 року через кілька днів після того, як місто звільнили від сепаратистів та підняли прапор України. Штепу звинувачують у скоєнні кримінальних злочинів, серед яких посягання на територіальну цілісність і недоторканність України, що спричинили загибель людей. Волонтери, армія та президент. Соціологічна група «Рейтинг» опублікувала нові дослідження – опитування серед українців. Згідно з результатами, 69% українців довіряють волонтерам, 67% – ветеранам АТО, а 66% – вірять президенту Володимиру Зеленському. Також високим є рівень довіри до армії та церкви – 65% та 56% відповідно.
Зазначу, що рейтинг президента Зеленського зовсім трохи, але просів. За даними опитування Центру Разумкова, що проводилося з 4 до 9 жовтня, тоді главі держави довіряли 70% респондентів. А за підсумками вересневого опитування рейтингу, роботою Зеленського на посаді були задоволені 71% українців. В опитуванні взяли участь 2500 респондентів старше 18 років. Вибірка репрезентативна за віком, статтю, регіоном і типом поселення. Похибка не перевищує 2%. Не варто переживати. Стан повітря в країні відповідає допустимим показникам, властивим цій порі року, запевнили в Кабміні. Своєю чергою в уряді додали, що повітря в українських містах, особливо промислових, в принципі, не як на альпійських лугах. Основним джерелом забруднення є викиди підприємств, а в інших містах – автомобільний транспорт, заявили в Кабміні. Зокрема, в Маріуполі, Дніпрі, Кам'янському та Запоріжжі гідромоцентр фіксує значні викиди в повітря. Окрім цього, у 5 областях зараз гасять 6 вогнищ тління торфу. Це стосується Житомирської, Київської, Полтавської, Чернігівської та Черкаської областей. До ліквідації пожеж залучили майже 80 рятувальників і 26 одиниць техніки. Столиця сьогодні, як і весь тиждень, в тумані. Через нього в аеропортах Київ та Бориспіль затримують рейси на кілька годин. Що стосується вирішення екологічної проблеми, то в Кабміні заявили про намір робити все це комплексно. Також українців закликали не спалювати сухе листя і нагадали про штрафи від 340 до 1360 гривень. Отже, для одного дня сталося дуже багато в країні і... Я би виділив ключові. Це можливе порушення справи проти Богдана Генеральною прокуратурою, далі альянс в Києві проти мера Кличка і ситуація з рейтингами. Отже, Ярославе, наскільки ви вірите взагалі в перспективу того, що Генпрокуратура і генпрокурор, якого сам Зеленський в розмові з Трампом назвав 100% своєю людиною, може порушити справу проти його власного голови канцелярії? Ну, спочатку давайте проаналізуємо джерело українських новин. Я би не був настільки впевнений, що на це можна посилатися. Стосовно того, чи може Рябошапка порушити справу проти Богдана, вони довший час працювали разом і фактично в команду Зеленського Рябошапку підтягнув Богдан. І це буде, ну, скажімо, Рубікон. Тобто це буде або професійність, або політична лояльність. А я перетинався з Русланом Рябошапкою ще коли він був експертом Transparency International, організації, в якій я працював. Я його знаю як людину достатньо професійну. А при тому, коли він працював в Національному агентстві запобігання корупції, він дуже часто йшов проти шерсті і там речі, які були неприйняті, наприклад, блокування системи електронного декларування, він допомагав рятувати. А чи є в мене 100% гарантія, що він зможе відкрити справу? Ні. Але хотілося б вірити, що ті надзвичайні повноваження, які слуги народу, бо голосували переважно вони, в законі про прокуратуру надали зараз генеральному прокурору, в нас ніколи таких повноважень не було ні в Шокіна, ні в Пшонки, та навіть за дуже, скажімо так, сумно відомих генеральних прокурорів часів Леоніда Даниловича Кучми, вони не мали таких повноважень. Зараз вони мають унікальні повноваження. Якщо ці повноваження будуть використовуватись політично, ну, це буде величезний удар по довірі до правоохоронної системи України. А якщо про останній пункт про рейтинги, то найцікавіше там те, що ми далі судам, правоохоронним органам, як країна, не довіряємо. Тому говорити про верховенство права в Україні, на жаль, поки що не доводиться. Ну, такий обоюда гостра ситуація, правда, Олексію? З одного боку, а порушувати справу і кусати руку, яка тебе, по суті, годувала, про те, що каже Ярослав, привів до штабу майбутнього генпрокурора, одна історія. А з іншого боку, як класно виглядає, ну, така картинка, що генпрокурор порушує справу, потім ще добивається там звільнення і далі інших проблем для голови адміністрації. Для рейтингів це ж прекрасна модель. Для рейтингів це прекрасно, а по-друге, це дозволяє забути про судьбу Горбатюка і його управління. Тобто, да, тут же ж питання в чому, що кричащий факт, що управління, яке розслідувало і мало успіхи, насправді, як кажуть, в розслідуванні злочинів на Майдані. А де були ці успіхи? Чому ну, про них певні не чути? Успіхи слідства, не результатів слідства, а самого слідства, певно. Тобто з'являлися
підозрювані, з'являлися обвинувачені, матеріали готові, готувалися. Зокрема, справа Крисіна, да, це ж частина всієї справи, це праця саме цього управління, спецрозслідування. І раптом воно, от якось вони не пройшли переатестацію. До речі, я хотів би задатися питанням. Да. А що це за ініціатива з переатестацією? Який законний статус цієї ініціативи з переатестацією? Які наслідки вона може мати для закону, для конкретно прокурора? Ну, чи вона може бути оскаржена потім? Законодавство про охорону праці, да. Тобто, ну, чи передбачена там якась переатестація? Насправді зараз є неузгодженість між законодавством про працю і новим законом про Генпрокуратуру, який дає таке повноваження, перепрошую, про прокуратуру, який дає таке повноваження Генпрокурору, чи будуть оскаржені, точно будуть. І насправді, якщо пан Горбатюк має аргументи, чому, власне, незаконно було проведено, то я думаю, що він в суді, особливо в українському суді, точно доб'ється якогось проміжного рішення і це питання поставить. В той же час, ну, для мене є кілька факторів цікавими, бо насправді я чув скарги на Горбатюка від багатьох генпрокурорів. І при тому, якщо офіційно вони розповідали про те, що там не активно працюється, от, то неофіційно вони говорили, що добитися насправді якогось результату нормальної співпраці достатньо складно. Я пам'ятаю свою розмову з паном Єніним, який тоді відповідав за міжнародні зв'язки в прокуратурі. І він жалівся на те, що йому доводилось на міжнародні події по справам Майдану їздити самому. Ну, тому що Горбатюк не готовий був розповідати про результати. Як мені казали, що він займав дуже специфічну позицію. Власне. І хотів отримати беззастережні докази. 100% до того, як їх озвучувати офіційно. Тобто, і це достатньо це складно. Підхід. Це підхід професійний, але це підхід, ну, в таких сенситивних справах, як Майдану. При тому, що є позиція родин, власне, загиблих на Майдані, але, знову ж таки, це люди емоційно включені. Да, звісно. Це а як вони будуть реагувати, до речі, родини загиблих на Майдані на звільнення Горбатюка і його колег? Я думаю, чи, може, є вже... Який їм інформаційний фон створять, так і будуть реагувати. Це так. Якщо їм хтось пояснить, що це нарешті вони підуть справи... Вони... Але тут принципово інший аспект, який має звернути увагу, це те, що тепер справи будуть передані в ДБР. Державне бюро розслідувань буде займатися розслідуванням цих злочинів. Враховуючи те, що його очолює одіозний, не побоюсь цього слова, Роман Труба, от ні риба, ні м'ясо, але людина, яка вже нажила собі купу ворогів, і вона створила собі таку репутацію, ну, не дуже, м'яко кажучи, добру. Як це може вплинути на подальше розслідування, яка буде довіра до ДБР, яке займається? Тут взагалі питання довіри з питання законності, підслідственності, яка в ДБР. Це злочини вищих посадових осіб в силовому блоці. Да? Тобто, ну, вони можуть це кваліфікувати. Да, а злочини на Майдані, вони ж не зводяться до там, злочинів, які творили коїли особи. Ну чому? Можна сказати, що міністр внутрішніх справ тодішній віддавав там, ну, накази СБУ. Окрім цього, там є певних компонентах. Да, там певні компоненти. Але ж є там організована злочинність, яка брала... Ну, насправді, воно буде розподілене за підслідністю. Але тут я хочу погодитися з одним моментом. А зараз в ДБР справді немає департаменту, який би займався такого рівня злочину. А його вартувало би створити. На що розраховується новий закон, який зараз є в Верховній Раді, який дає можливість, суттєво розширяє повноваження керівника, при цьому не передбачає процедури зміни керівника. Тобто, якщо в Генеральній прокуратурі, принаймні, пішли шляхом, спочатку міняємо людину, тоді даємо їй повноваження. Не зовсім, я би сказав, європейські, ну, але, припустимо, довіра низька, потрібні надзвичайні кроки, гаразд, то в ДБР все зовсім по-іншому. Ми не міняємо, тобто, ми міняємо всіх домом до заступників, але ми не чіпаємо керівника. І чому така вибірковість, наприклад, нам колеги з «Слуги народу» пояснити не могли. Ну, але, в принципі, банальна логіка показує, бо цей керівник зручний. І тому ми подали альтернативний законопроект. Так от, по цьому законопроекту «Слуг народу» можна перевести з інших правоохоронних органів. І тому частина відділів прокуратури, які мали слідчі функції, не просто будуть переведені в ДБР. І тут питання, а чи підніметься при цьому якість? Будуть займатися ті самі люди.
Ті самі люди, які потраплять в складний перехідний період. Власне, щодо нападку, які не врегульовані законодавчо. Тобто, що ми можемо напевно сказати, що розслідування справ загальмується, навіть якщо там кристальне. А як це виглядає, Олексію, напередодні трагічних дат, власне, початку Євромайдану в 13-му році? І потім ми ж дійдемо до лютого в наступному році, коли буде 6-та річниця розстрілів на Майдані. Будуть дані певні там обіцянки яскраві, що ми знову зараз перевернемо всіх до стану, ми всіх заарештуємо, а потім в лютому якусь символічну фігуру або чи дві спробують засудити, спіймати, оголосити. А хто це буде робити, знову ж таки? Ну, і кого? Ну всі вже втекли, ключові, по суті, персони. Ну, буде знову ж таки заочне. Або заочне якесь. Заочне звинувачення. Ми так, заочне засудження. Встановили, да, що там і так саме. Зрештою, чи встигнуть вони з листопада до лютого це зробити, ну це буде. Бачите, от я як бачу це. От є шахова фігура, шахова дошка, на яку написано закон по діагоналі. А є фігури, які от ходять, нібито так вона перегорнута ця доска, да, і там ні на який закон ніхто не зважує. Політична цілесообразність, яка приблизно розгортає, навіть при такому аналізі, як у нас, який там да, протягом 30 хвилин відбувається, видно, що це навіть це політична цілесообразність, яка граничить з беззаконням вже в гіршому проявленні. Да? Тобто ніхто не зважає на закон. І це тим більше дивно, що всі можливості для того, щоб це було законно, у них є, вона більшість в парламенті. Голосуйте ці закони, потім приймайте відповідні кадрові рішення, структурні рішення і так далі. Але парламент, слуга народу живе окремим життям, прокуратура окремим життям, а ДБР окремим життям в цій дуже чутливій ситуації. Ну, і тут дуже важливо, щоб ці закони, ті правила, які прописувалися, щоб вони були захищені від штепи. Та? Тобто будь-які дії, які можна буде оскаржувати в європейських судах, вони будуть оскаржуватися. І та там в Україні ще можна добитися, особливо зважаючи на те, що судова реформа Зеленського, яка була прийнята, залишає суттєві механізми контролю для виконавчої влади над судовою гілкою влади. Ну, банально, всі конкурсні комісії, їх рішення можна буде оскаржити в найбільш одіозному суді, окружному адміністративному суді Києва, тобто так званому Вовчому суді, ну, в принципі, який відомий тим, що зупиняв розформування московського патріархату. Стиль, так? Да. Ну, тобто, просто Подкладаються там в дуже чутливих сферах, покладаються дуже важливі, надважливі завдання, резонансні, які мають експертний потенціал, внутрішній потенціал дуже величезний. І не створюються умови для того, щоб ці завдання були виконані. А якщо роздивитися, то може і навпаки, створюються умови, щоб вони не були виконані або були виконані, ну, скажімо так. Ну, можливо, така мета, в принципі, і ставиться насправді. Я, чесно кажучи, далекий думати від того, що тут йде далека мета, ну, принаймні, в більшості. Це брітва Хелона, так. Да. Не треба пояснювати змовою те, що пояснюється дурістю. Я думаю, що це дурість більше. Відсутність в багатьох сферах досвіду. А реально месіанська віра, особливо після виборів, коли отримали такий результат, про те, що всі інші погані, ми хороші, і тому, коли нас критикують... І найгірше, що ми не маємо слухати думку меншості. Це було власне, найгірше, що нам ніхто не коли потрібен. Коли нас критикують, то це критикують оці всі погані колись, а навіть не звертаємо уваги... Люди з минулого. Так, ще люди з минулого. Це стиль роботи от таких начальників, завжди видно. От коли вони хочуть щось зробити, вони ніколи не викликають виконавця і не кажуть, є завдання, як це зробити, з вашої думки. Вони кажуть, робіть будь-яким чином. А виконавці, які навіть не встигли проаналізувати, а потім після стислого аналізу з'ясовують, що це взагалі неможливо виконати, мають крутитися як кокуш на сковородці, або вони будуть що, погані і будуть піддані переатестації, яка от зрештою відбулася. Ще одним з проявів, я думаю, одним з найбільш яскравих цього підходу, да, отакого дилетантського в політиці, є скандал, який продовжує тліти і розгоратися в Сполучених Штатах, який отримав назву «Ukraine Gate». Американський президент Дональд Трамп розкритикував власних однопартійців. Республіканців, які відмовилися стати на його бік у питанні імпічменту, Трамп назвав, цитую, «людськими покидьками». За словами американського президента, вони в певному сенсі гірші та небезпечніші для країни, ніж демократи. Про усі останні події з США розкаже Діана Матвіїв. Конгресмени від республіканської партії намагались зірвати слухання у Конгресі щодо імпічменту Трампа. Там саме мала виступити співробітниця Пентагону Глора Купер. Республіканці увірвалися в зал та вимагали більшої прозорості у проведенні слухань. Всього в протестній акції взяли участь близько 20 однопартійців Трампа. Вони не дозволяють нам почути хоча б щось. Це все обман.
Народ Канзасу втомився від слухань про імпічмент. У нас втома від цього питання. Люди хочуть, аби ми приступили до роботи щодо питань інфраструктури та охорони здоров'я. Якби процес слухань був відкритим та прозорим, то американці могли б точно знати, що там відбувається. Це все, чого ми вимагаємо. Процес слухань має бути прозорим. Насправді республіканців не просто так не пускали на допит. Вони просто-напросто не мали права брати участь у слуханнях, оскільки на подібних заходах можуть перебувати тільки законодавці, члени комітетів, які й організовують допит. Республіканці, які організували акцію, не належали до жодного з трьох комітетів Конгресу, які займаються розслідуванням у рамках процедури імпічменту Трампа. Крім того, увірвавшись до зали, деякі конгресмени принесли з собою мобільні телефони. Це також заборонено. Через акцію республіканців початок слухань представниці Пентагону довелося перенести на 5 годин. Арештовані у США два бізнесмени, вихідці з СРСР Парнас і Фрумен, не визнали свою провину. У федеральному суді вони заявили про свою невинуватість. Нагадаю, бізнесменів звинувачують у порушенні американського законодавства про фінансування виборів та незаконному лобіюванні інтересів іншої держави. У пресі та ЗМІ останнім часом було сказано багато брехливих речей про мене та мою родину. Я збираюся рішуче захищатися в суді і впевнений у тому, що коли правда буде встановлена, мене виправдають. Врешті-решт я залишаю все в руках Господніх. Парнас та Фрумен – партнери особистого адвоката Трампа Руді Джуліані. Бізнесмени були зв'язковими між Джуліані з колишніми українськими генпрокурорами Юрієм Луценком та Віктором Шокіним. Як писали американські ЗМІ, Парнас та Фрумен шукали компромат на сина Джо Байдена Хантера, який працював у раді директорів української компанії «Бурісма». Парнас та Фрумен є також свідками в українсько-американському скандалі. Володимир Зеленський скаржився на тиск з боку Трампа ще до інавгурації. Про це повідомляє Associated Press з посиланням на три джерела. Американський президент та його особистий адвокат Руді Джуліані наполягали на проведенні розслідування щодо газової компанії «Бурісма», до ради директорів якої входив син колишнього віцепрезидента США Джо Байдена Хантер. З цієї нагоди за два тижні до інавгурації Зеленський зібрав невелику групу своїх помічників у Києві на зустріч. На ній були присутні голова Офісу президента Андрій Богдан, помічник президента Андрій Єрмак, глава «Нафтогазу» Андрій Коболєв та американець Амос Хохштайн, який є членом наглядової ради «Нафтогазу». На цій зустрічі Зеленський радився щодо реакції на прохання Трампа. Як пише Associated Press, вже тоді Зеленський розумів, від того, на чию сторону він стане, буде залежати надання військової допомоги Україні. Ну, насправді, можна було б скільки завгодно гадати, мав місце тиск на Зеленського, не мав, але після вчорашніх свідчень, які були повністю, стенограма роздрукована Вільяма Тейлора, у нас такої можливості немає, правда, Олексію? Тому що я не знаю, чи ви вже знайомились з нею, але він там детально розповідає просто по датах з прізвищами, коли заходили в Білий дім, коли була телефонна розмова, коли сталося. І в цій ситуації версія Зеленського, що на нього тиску не було офіційно, вона зазнала краху. Чи варто Зеленському змінити покази публічні? Або можемо взагалі нічого йому варто, краще нічого не говорити в цій ситуації? Це залежить від політики, яку він проводить. Якщо це політична доцільність, це можна змовчати. Якщо це моральна політика, то може варто щось сказати. Але він прийшов під гаслами моральної політики насамперед. Да. І якось треба відповідати своїм гаслам, які ти казав, мені здається. Так. Чи зробить він так? Не знаю, я думаю, що ні. Тому що все, що він робить після виборів, показує, що все, що він казав до виборів, це були звичайні як це, обіцянки, цитянки, да потім він сказав, що ні, все. Я ж уже президент, ви ж не можете мені вказувати, як я маю робити. Це план Б, мабуть, якось такий. Окей. Ярослава, в цій ситуації не дуже доброю виглядає роль українських посадовців, зокрема генпрокурорів Шокіна, Луценка і інших, які могли ввести в оману, як тепер ми розуміємо, Руді Джуліані, а через нього американського лідера. Що потрібно зробити за умови відсутності посла України в Сполучених Штатах? Що би мав би робити? Можливо, шукати, будувати альтернативні канали комунікації з Білим домом, я не знаю, з Демократичною партією, аби пояснювати, що те, що сталося, і ці люди, вони жодного стосунку до його адміністрації не мають, і офіційну позицію України не представляли. Ну, насправді, якщо будуть доведені підозри, що
колишні генеральні прокурори суто своїх меркантильних цілей підставляли інтереси України, я думаю, мала би бути реакція. От, тому що тут, якщо йшли про порушення таємниці слідства, про взагалі використання якихось інсайдерських інформацій, передачі її третій стороні, хай навіть партнерській стороні, але це, ну, я не можу говорити про державну зраду, але, ну, Генеральний прокурор України має дбати про інтереси України, а не про інтереси там свої особисті персональні. Тому найкращою реакцією було би це, можливо, навіть до якихось публічних заяв справді розібратися. Що справді відбулося тут, в Україні? Хто насправді почав весь цей сирбор? Хто дав можливість Сполученим Штатам маніпулювати фактично Україну? Зрештою, да, публічна заява могла бути така, що я починаю розслідування відповідно. Так, я розумію, звідки з'явилася. Чому немає справді такого розслідування? Це було б логічно зараз. Дані втручання. Дивіться, якщо ми проаналізуємо, як себе поводить в публічній дачі свідчень посол Тейлор, оце рівень державного діяча. Він відбудовує чітко від інтересів. Та? Ми зацікавлені в сильній Україні. Він Україну дбає і захищає більше, ніж окремі українські політики. Це вражає. На жаль, просто. Частина українських політиків мала би повчитися в патріотизмі стосовно України в посла Тейлора. І тут ситуація в тому, що насправді потрібний план дій. Бо зараз ставити на там демократів. Ситуативно Зеленський зайняв не найгіршу позицію. Він публічно сказав, що ніхто на нас тиснути не має, принаймні так було в Сполучених Штатах. І, по-друге, зараз дистанціювався від цього питання. Тактично, в принципі, це правильне рішення. Але для того, щоб мати далі позицію переговорну, треба мати сильну позицію. Треба зрозуміти, хто маніпулював інформацію, яка надходила з України. Так от таке розслідування він мав призначити? Да. Звісно, мав? Звісно. Маючи свого 100%. Тому що за підслідністю вести? Так, ну, хто мав би вести? ДБР. Насправді ДБР, да. А не ГПУ? Не, ГПУ спільно процесуальне керівництво. Просто коли ви кажете ДБР, у мене, я зрозумів, що хоча можливо виконання ДБР, а процесуальне керівництво, звісно, ГПУ. Ну, тут питання в чому? Що після, зрештою, це розслідування в відношенні попередніх керівників Генеральної прокуратури. Тут питання в чому? Що особисто ж підставили Зеленського. Так. Тобто його як особистість підставили. І він має повну мотивацію як державний діяч, як людина, зрештою, щоб провести таке розслідування. Чому його немає? Це величезне питання. І тактична позиція, насправді, вона тримається певний час. А потім вона починає розмиватися подальшими подіями, зокрема, ходом розслідування в самих Сполучених Штатів. Тому що, якщо буде викриватися нова інформація, якщо буде поглиблюватися політична криза в Сполучених Штатах, це буде неминуче відбиватися на Україні. І тут добре було на випередження діяти, щоб ми не слідували за позиціями Сполучених Штатів, за логікою їх внутрішньої політики, а передували. І це була б зважена державна позиція, яку завжди можна було пред'явити, сказати, що вибачайте, ми ведемо власне розслідування, результати, які в частині, що вас стосуються, будуть вами надані офіційним шляхом. Оце була б позиція. Чи навіть заклик створити міжнародну робочу групу. Це було б найбільше. І запросити, і давайте будемо працювати, розвиватися. Я просто чому дивуюся? Я дивуюся тому, що американські сенатори, конгресмени активно прилітають в Україну, вони постійно, ви бачите, вони зустрічаються, і це є, ну, по суті, ну, напівофіційний канал комунікації. Чому? З цієї точки зору не сформована досі делегація Верховної Ради, яка би не поїхала і не пояснила обом партіям, і республіканцям, і демократам, що ми не є учасниками цього скандалу. Ми хочемо зберегти рівні стосунки з обома найбільшими партіями в Америці. І для нас важливо, тому що Америка – наш головний стратегічний партнер. Чому немає такої ініціативи? І зрештою привести ініціативу щодо створення спільної комісії. Це було найкращим рішенням. Ярослава, може вам варто подумати своїми колегами, запропонувати? Ми про це поговоримо. Група співпраці Сполучених Штатів України, є ж така група, в принципі, на фінальному етапі, напевно, вже має бути інформація про неї на сайті Верховної Ради. Співголови точно буде хтось зі «Слуги народу», тому там боятися, що хтось перехопить ініціативу, а це страшно, хвилює наших колег. При більшості в 254 це дивно, це але поки хвилює. Більшість, давай. Тому в даному випадку, насправді, я повністю погоджуюся, що
не можна зависати в тактичній позиції. Тобто, якщо навіть зараз, зайнявши сильнішу позицію, рівно віддалену від полюсів, які між собою борються, бо і демократам, і республіканцям на даному випадку, як показала ситуація, їм цікаво, що буде далі в Штатах. Україна – це зараз розмінна монета, на жаль. І ми зараз маємо два варіанти. Або ми залишимося для Сполучених Штатів і, головне, громадян Сполучених Штатів, які вперше почали говорити не «The Ukraine», а «Ukraine», бо реально дізналися, що це за країна. Чи ми залишимося країною, яка корумпована і замітає і пов'язана з корупцією? Чи ми будемо країною, яка бореться за встановлення справедливості? І тут потрібні активні кроки. А ось і відповідь, там, чому вони не роблять. Тому що вони не розмірковують в таких категоріях. Там імідж країни, зовнішній і так далі. От посол, колишній посол України в США Валерій Чалий на цьому тижні в цій студії сказав, що насправді Україна мала всі можливості добитися того, щоб не була опублікована частина стенограми. Принаймні та, яка стосується Зеленського. Якби на цьому чітко наполягали, він сказав, що реально можна було сказати, ми категорично проти. І американці тоді опублікували б тільки свою частину. Ну, тобто репліки Трампа, а там якісь три крапки, невідомо, що йому Зеленський відповідає. Але цього не було зроблено, в першу чергу, через те, що про це ніхто не подумав. А це є результатом жахливого непрофесіоналізму радників президента. Звісно, вони не розмірковують в таких категоріях, тому що це нема в картині світу. Світу їх. Вони просто не мислять так. Хто там, зрештою, професійний дипломат, чи має професійну кар'єру? Єрмак, як і кінопродюсер, відповідає за формування зовнішньої політики, або чи Богдан. І цим людям навіть при добрих наміреннях треба було повчитися. А вчитися на таких скандалах – це погана штука. Вони, звичайно. Да, навчання може завести дуже далеко. Дуже дорого вона буде. Да, а якщо б вони були нормальні люди, вони б створили б, наприклад, відповідні парламентські слухання, залучення відповідних фахівців. До речі, і Ярослав би встав, чому не створена парламентська комісія, яка існує в Конгресі, яка буде займатися розслідуванням цього скандалу, тому що тут і українська сторона є залучена. Чому не створена? Чому навіть ініціативу я не почув, щоб її створити? Ну, хай ваші колеги «Слуги народу» вам офіційно в цьому відмовлять. Це теж буде приводом для широкої це дуже дискусії. Дивіться, зараз в нас ми більше були сконцентровані на внутрішніх викликах. Та? Тобто нам, в принципі, досі, як суспільство, не пояснило, з чим Україна буде їхати, якщо ці переговори відбудуться, на переговори в нормандському форматі. Тобто, чи є план України. Та? Тобто, ми знаємо про міфічні формули Штайнмаєра, ми знаємо, чого хоче Путін, але ми досі не знаємо, чого хоче нова українська влада, і є суттєві підозри думати, що цілісного плану немає. Тому є тимчасова спеціальна комісія, це не слідча комісія, це комісія, яка має певний функціонал, і ключовим питанням є, якою це розібратися з планом реінтеграції. Так? Тобто, чи в нас він є, якщо нема, то створення. Друга комісія, яка була створена, це наведення порядку на медіаринку, тому що ну добре, що ми зараз з вами маємо можливість нормально спілкуватися на такі теми. Якщо послухати канали з медіахолдингом Медведчука, то проблеми в Україні зовсім не ці. Та, тобто там проблеми чомусь рівно такі, які висвітлюються в російських засобах масової інформації. В принципі, дуже цінна ідея. Ми з колегами обговоримо питання дзеркального створення власне комісії по розслідуванню цих фактів в Україні. Чи погодяться «Слуги народу», бо формат насправді, Тарас цілком правий, мають бути представники більшості фракцій. Ну і без представників більшості такої комісії не буде. Але це насправді рятівна раковичка і для них, тому що для Зеленського їм є можливість час подумати на те, а що ви будете робити, поки працює комісія. І зрештою, це просто це відбілювання іміджу міжнародного України. Тобто, якщо така ініціатива буде офіційна, створення. На жаль, ми зараз маємо ситуацію таку, що імідж України за Петра Порошенка можна критикувати, але він був. Імідж Зеленського світ сприйняв достатньо добре, але щось нове, щось цікаве, чого раніше не було. Але ми це не використали. З одного боку, використав Зеленський, робивши кілька дзвінків, там дзвінок з Макроном, з Меркель, дзвінок Трампу. Але непідготованим такі дзвінки теж заходити не можна. Бо зараз ми, скоріш за все, на геополітичному фронті, де суттєво послаблюються позиції основних партнерів України, де Макрону дуже цікаво миритися з Путіним, бо це війде в історію. А те, що він там не може ефективно протистояти, ну, там банальний приклад Центральноафриканської республіки, де французів повністю витиснули росіяни, ну, то це ну, не той формат, який можна робити, не опираючись на сильні сторони. А сильна сторона України – це
коли громадські експерти, досвідчені дипломати, а знову ж таки в команді є Дмитро Кулеба, який може давати ефективні рекомендації. Єдине питання, а чи його слухають? Да, звісно. Ну, от з пристайками знаємо, що воно відбувається. І тут же ж питання в чому, що ну, це перебрання більш активної ролі парламенту, який є дуже жадаю для України, тому що ну, щось має бути протиставлено на вищому державному рівні. Да, збалансована, ці збалансована має бути так. Політика. Чи, а я от просто не фахівець, чи має парламент змогу звернутися до американського народу, Сенату, Конгресу безпосередньо. Ні, звичайно, можна постанова, звернення офіційно. Так і треба зробити. Має. Є можливість, і вона використовувалася. Тобто це просто є офіційно проголосована резолюція, чи, наприклад, звернення про підтримку. Пусть знає, що американці знають, американський народ, Сенат, зрештою, знає, що є парламент, у нього є власний голос. Технологічно це, насправді, краще робити погоджено, і тому є група дружби в Сполучених Штатах, яка дуже добре ставиться до України. Так званий кокус. Неодноразово доводила, власне, український кокус про те, що там таких людей, як посол Тейлор, багато. Група в парламенті України домовились, спільно вийшли з позиції, щоб це знову ж таки не виглядало так, що ми знову хочемо свої проблеми перекладати на чиїсь плечі. От і тому в даному випадку можливості є, коли шукаєш варіанти розв'язань. А коли ти в будиночку і чекаєш, поки там великі хлопчики між собою пересваряться і воно якось стабілізується, а тоді може пропетляємо. Ну це не то. Це не позиція суб'єкта політики. І я дякую за участь в сьогоднішньому ефірі народному депутату від фракції «Голос» Ярославу Юрчишину і військовому експерту Олексію Арестовичу. Як завжди, дуже цікава панова.